виходила по полю обніжками, межами. Біль серця опромінів пекучими пожалі. Поглянула, скрізь тихо, шість труб в житах чорнів. Спросоня колосочки, ой, радуйся, Маріє, спросоня колосочки, побудь із нами. Спинилась Божа мати, заплакала сльозами. Не місяць і не зорі, і дніти, мов, не дніло. Як страшно, людське серце до краю обідніло. Проходила по полю, зелене зеленіє. Назустріч учні сипа, возрадуйся, Маріє, шукаємо Ісуса, скажи, як нам простіше пройти до Емауса. Звела Марія руки, безкровні, як лілеї. До юдеї шлях вам, вертайте із Галілеї, ідіте не в країну, заходьте в кожну хату, а чи вам там покажуть хоч тінь його розп'яту. Проходила по полю, в могилах поле мріє, а зустріч вітер віє. Христос воскрес, Маріє! Христос воскрес! Не чула, не відаю, не знаю, не будь ніколи раю у цім кривавім краю. Христос воскрес, Маріє! Ми квіти звіробою і скрони тут юрбою зросли на полі бою. Мовчать далекі села, в могилах поле мріє. А квітка лебедіє, ось глянь хоч ти, Маріє. Проходила по полю. Цій країні вмерти, де він родився вдруге, яку любив до смерті. Поглянула, скрізь тихо, буяє дике жито. За що ж тебе розп'ято? За що ж тебе убито? Не витримала суму, не витримала муки. Пала на обніжок, хрестом розп'явши руки. Над нею колосочки, ой, радуйся, шептали. А янгола на небі не чули. І не знали.